я відчинений для всіх. На даний час в мене є протокол адміністративного правопорушення, складений за статтею 185 Адміністративного кодексу України, де в ньому чітко і вказано, що особа вчиняла непокору. Якщо є якісь неправомірні дії, то хай суд поставить крапки. Прав мій працівник поліції або прав ваш член вашої організації. Я не бачу проблеми в даному випадку. Що стосується нашого відділу поліції, у нас є тісна співпраця з організаціями всіма. Вони нам допомагають наведенні порядку, тому що ми знаємо, що зараз тяжко всім. І жодної, я відношусь до вас тільки з повагою, до вашої організації. Є проблема, будь ласка, ви і хто там ще хоче, заходимо до мене в кабінет. Ви пишете заяви. Якщо ні, то ви можете піти написати заяву в прокуратуру нашого міста. Або я вже розцінюю як звернення до мене про те, що 16 числа відносно даного громадянина були проведені незаконні дії. Я можу його зараз зареєструвати, опитати вас, і щоб ви надали мені свідків. Мене складається враження, що ви просто хочете розвернути ситуацію в інший бік. Розумієте? І зробити картинку або для власного піара, або для того, щоб в мене ж почали штурмувати райвідділ. Не буде цього. За мною стоїть громада. Вона обирала мене. Я перший начальник поліції, якого підтримала громада після Майдану. І видвинуло на цю посаду. Якщо в мене громада скаже, що я не відповідаю займаній посаді, я просто напишу рапорт і уйду. А що стосується мого працівника, я проведу об'єктивну перевірку. Є час, термін для цієї перевірки. Якщо ви до неї долучитесь, я буду вам вдячний. Долучимося. Значить, на тому ми порішили. Зараз є у нас відео, що ви бачили. Почекайте, 185-ту там якусь? Подожди. Я бачу, як мій працівник поліції з вашого відео, яке ви випали, яке ви порізали, у мене ж теж є. У мене є ціле відео. Розумієте? Ну, будь ласка. Почекайте. Якщо ви хочете стояти отут всім не знімати, я не соромлюсь відеокамери, я не соромлюсь громади. Є питання? Проходимо до мене в службовий кабінет, або є кімната прийому громадян, звісно, звернення громадян. Ви напишете заяву, я її сьогодні вже направлю в прокуратуру місцеву. І повідомлю своє керівництво про те, що є випадок. Якщо підтвердиться випадок, ці особи будуть відповідати по закону. А вам я раджу, на даний час прийдемо, коли до мене в кабінет, ознайомитись з адміністративним протоколом, присутності свідків. Якщо ви будете згодні його підписати, ви його підпишете. Якщо ви не згодні, ви в присутності двох свідків відмовитесь від підпису, ви маєте право згідно Конституції України. І після чого ми пройдемо з вами в суд. І суд поставить всі дозвіл. Да, і що ви запитаєте? По чому протокол до сих пор не міняв через дві неділі? Ну, я не можу сказатися. Ви ж довго. Я виходжу як керівник, і на мене полягає на даний час повна відповідальність за ті слова, які я говорю. Не вопрос вам. Я вам ще раз. Можна закінчити вопрос? Що? Та ви вже мені його тричі задали. Я не задав вам. Якщо ви вважаєте, що дії працівника поліції, дайте договорюватися, неправомірні, ви зараз напишете заяву. Я ще раз кажу, я її негайно перебираю. Я можу задати другий вопрос. Ну я ж не договорю, ви ж мене перебуваєте, розумієте? Ви ж чимна людина. Скажете, коли ви договорите, я просто буду знати. Ну от бачите, це не повага. Скажете, коли ви договорите, я не можу договорити. Я питаю сказати, коли ви договорите, я буду мати сьогодні 11 хлопців. Якщо є якісь питання. Яка вже має бути хоча б повага, шановний. Я до вас звертаюся з повагою. І за чого, якщо у вас є якісь підстави вважати, що неправомірно, я вас, не всі, я вас запрошую, 2-3 чоловіка пройти до мене в службовий кабінет або сюди. Ви напишете заяви, я їх зареєструю і передам прокуратурі. Но проводити якісь незаконні дії, ну, я вважаю, не потрібно. Ви всі розуміють. Ми всі живемо в правовій державі. Всі ж так само стояли на Майдані, десь воювали, розумієте? І ми теж робимо роботу. І по одній людині, або по вас, або по моєму співпрацівнику поліції, не можна судити про всю вашу організацію і про всю мою поліцію.
Из-за чого? Щоб поставити крапки над «і» і щоб робити спільну справу. Виявляти тих п'яних, виявляти корупціонерів, виявляти працівників поліції, які займаються хабарями разом. То зараз я рахую... Я саме до вас ми і прийшли в першу чергу. А ви бачите, я до вас вийшов. Тому що ви є перша інстанція, яка може розібратися, не суд. Ну, я вважаю, він нікуди не вважаю, що після того, якщо відносно вас скоєний був злочин чи правопорушення, ви б відразу би прийшли і звернулися або до органів поліції, або до органів прокуратури. Пройшло два тижні. Розумієте? Вже особу не освітуєш на предмет вживання алкогольних напоїв, розумієте? Маєте це зробити по місцю. Тут, чому? Причому тут два тижні? Я вирішую за ремонту. Правильно. А ситуація, яку мені доповіли мої працівники, був зупинений автомобіль. Був зупинений автомобіль. Якраз почався державна операція місячних безпеки дорожнього руху. Яка суперечить закону про національну поліцію? Ви можете оскаржити всі ці дії в суд. Був зупинений автомобіль, підійшли, представились. До водія питань нема. Після чого, за даними мого працівника, згідно рапортів, громадянин, вийшовши з автомобіля, почав висловлюватись нецензурною лайкою в адресу працівників. Від нього був запах алкоголю. Я не кажу в стані алкогольного спільного, бо нема дослідження. Розумієте, пройшло два тижні, і ви до мене приходите. На другий день треба було відразу бити в колокола. Ми провели б йому експертизу крові. Була в нього, був він в стані алкогольного сп'яніння або не був. Мої би працівники опитали. Чому не зробили це спочатку? То у вас було повноваження ваші підлегли зробити експертизу, щоб була підозра? Шановні, мене кожного дня, я в місті і в районі затримую по 5-6 осіб, які перебувають в нетверезому стані. Розумієте? Це не відноситься саме до цієї суті. До цієї проблеми. У вас були повноваження затримати особу? Я вам ще раз кажу, алкогольного чи наркотичного не було, так? Можливо. Особа, на яку складено адміністративний протокол, є, я так зрозумів, даний громадянин. Ми зараз підемо і з'ясуємо всі обставини. Якщо є ініціативна група, будь ласка, проходьте зі мною. Ну, там і тут зараз деякі не питають. Ну, давайте. Ви сказали, що протокол лежить 2 тижні. Чому протокол не я вам ще раз говорю, якщо до мене є тут просто жарко, я тебе є на терміни. Да. Є терміни для складання адмінпротокола, допрацювання протоколу і направлення його до суду. Розумієте? Розгляд адміністративного протоколу має проводитись судом. От і все. Я кажу, я не бачу проблеми в даному часі, яку ви хочете роздути. Та немає проблем. От правильно, давайте рішати. Що перевищує свої службові якщо обов'язки. Я вам ще раз. Якщо ви вимагаєте законності від громадян, то будьте ласкаві. Зробіть так, щоб ваші колеги його теж дотримувалися. Хорошо. Не так просто. Я хотів, якщо ви праві, якщо ви праві. Ну що це таке? Якщо ви наручників не було, не треба. Не було, наручників, не було спецзасобів, не було фізичного. Не було фізичного впливу. Якщо порушення, якщо є пошкодження вашого майна, хлопці, ще раз, громадяни шановні, де ви були два тижні? Як це було ви чекали два тижні, ви готувалися до даної акції, ви в засобах масової інформації підбурювали людей до якихось непокор, до якихось штурмів.
не бачу. Є повне відео без порізку. Якщо є повне відео... Там чітко видно, що було застосування сили, якщо не правильне є застосування сили. Якщо є повне відео, будь ласка, да, і в нас теж є свідки. Хто у вас є свідки? Ну, ви ж мені кажете, хто у вас свідки? Ні, ну, ви сказали, бо чоловік. Я водій, я був тоді за кермом, коли неправомірно зупинили транспортний засіб. По поводу зупинки транспортного засобу, це окрема, я вам сказав. Окрема тема, так. Окрема тема до вас, моїх працівників поліції, питань не було. Автомобіль не перебував в головині. Ні, автомобіль автомобіля. Транспортного засобу. Ні, автомобіль в темному переулку з мигалкою. Просто так. А я вам скажу, що в мене кожний день відбувається пограбування і угони. А що, тепер я автомобіль зупиняти? Так, я буду зупиняти автомобіль, який перебуває по моєму орієнтуванню. Він був орієнтуванням? Я не готовим зараз відповісти. А це мені сказали, що ні, це не автомобіль, просто так. Розумієте? Не відео сказали, що він значить, автомобіль визвав якусь підозру у працівника поліції. Це, коротше, те ж саме кришування про те, що ми говорили. Якщо його доставили, вони написали у рапорті, що є запах алкоголю. Тебе предлагали освідчити? Розвернувся і що? Ви не маєте права, ми не хотіли написати ситуацію. Є протокол. Зачем тоді зараз говорити? Зачем мені висовували в райвідділ? Вас запрошували до справи. Вот это запрошували, так вот. А я сейчас могу доказать всем, запрошували. Да, застосовувалась фізична сила. Запрошували. Неплохо нас запрошували. Камеру поламали, руки розуміли. Я посвідчення журналіста і посвідчення водія. Останнім часом. Коли це... Коли... Давай, подожди, все. Останнім часом, якщо це якась громадська суд міста Києва, то всі мають вас чогось боятись? Ні. Якщо ви скоїли а ми приїхали сюди, щоб ви нас боялися? Да, ви не сказали, що нас боялися? Ми сюди приїхали, щоб ви нас боялися? Ми з якими-то бітами сьогодні, або ми якісь перчатки. Так і чого нас боялися? Боялися. Так що, а ми не скривали, що приїхали. Ми це скривали? Ви йдете зі мною чи не? Да, йду. Хто з вами? У вас є комп'ютер? Так. Я вам покажу відео це. Хорошо. Іди, ти мені маєш його надати. Да йдіть, пиши, я зараз. Причим доказом. Речовим доказом просто приєднати до справи, щоб я його передав в прокуратуру. Його треба або зараз скинути на флешку, або на даний час його скинути на диск. Доказову базу. Доказова база, це ваше. Приєднується. Хто йде з вами, шановний? Сліда. Два чоловіка, будь ласка. Хто, не знаю, як там. Руля, йди. Ні, водій каже, що хоче йти. Ну, в общем, і ще один. Хто був, ні, хто був в машині? Цю хвилинку. Вас було водій і ви, да? Там ще дівчинка була. Дівчинка не приїхала. Я буду фіксувати. Ігор, заходи. Беріть протокол, ти дооформляйте, пішли всюди розбирайте. Все одно правильно. Ну ви ж казали, ви нічого не знаєте. А тоді вже кажете, що вже знаєте. Ну чому ми прийшли? А хто у нас начальник слідства? Виконує обов'язки Ющенко. Ющенко. Тепер до вас питання. Питання як до зам. Зама, так? Да? Зам-зам. Ти що, виключив? Дивіться, 27 грудня 2015 року був підпал мого автомобіля. В сьогоднішній день в цій справі ніхто не оброшує. Не я, не свідки. Зразу я вам поясню, щоб ви розуміли. Значить, я заступник слідчого знайти неможливо. Компетенція розслідування кримінальних проваджень не входить до моїх обов'язків. Посіму вам треба звернутися, є певний дім начальника, хто звернувся до нього, він підніме матеріал і вам все розкаже. Я вже півгода ходжу. На місці. Був рано на раді. Так ви можете мене провести?